Після святкових вихідних вас вітає служба інформації 9 каналу. Як завжди о цій порі – місцеві новини. Я Артур Терещенко і сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині колишній місцевий депутат намагався звести рахунки із життям. Тераси, антивандальні лавки та нові дерева і солярій. Як виглядає проєкт реконструкції вулиці Яворницького? Павлоградський відділ поліції розформували. Поліцейських підозрюють у тортурах і фальсифікації проваджень. У Новомосковську колишній місцевий депутат намагався звести рахунки із життям. Перед тим 36-річний чоловік зачинився у власній квартирі та влаштував вибух газу. За лічені секунди оселя ще й спалахнула. Пожежу загасили менше, ніж за годину, а з охопленого полум'ям помешкання рятувальники витягнули чоловіка. Він отримав опіки та зараз перебуває у відділенні реанімації. Стан тяжкий. У поліції кажуть, тільки-но пацієнт прийде до тями, йому буде оголошено про підозру за кількома статтями одразу. У поліції є інформація, що чоловік намагався покінчити життя самогубством. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за фактом спроби самогубства та вирішується ще додаткове відкриття кримінального провадження за статтею 194. Це навмисне знищення або пошкодження майна. Міністерство внутрішніх справ розформувало Павлоградський відділ поліції. За словами очільника МВС Арсена Авакова, є підозри про співпрацю павлоградських поліцейських з наркоторговцями. Також підозрюють правоохоронців у фальсифікації кримінальних справ, щоб підвищити показники оперативно-розшукової діяльності. Остання інформація з'явилася 5 червня. Вже затримали 7 співробітників відділу, у тому числі й керівника цього відділу. Керівник Нацполіції Ігор Клименко ухвалив рішення переформатувати Павлоградський відділ поліції та 4 його підрозділи. Нову команду сформують протягом 3 тижнів. Обов'язкову перевірку пройдуть близько 500 співробітників. Також в МВС додали, що подібні перевірки правоохоронців пройдуть по всіх відділах області. От фіксації цілого ряду фактів ми отримали убеждення в тому, що чиновники цього відділу поліції во многому мали комунікацію з торговцями наркотиками. Ми сьогодні тут з шефом поліції прийняли рішення о розформуванні цієї структури, формування на основі нової структури. І тут буде зараз працювати в якості виконуючого обов'язки глава внутренней безопасности Украины национальной полиции. И здесь же останется Вадим Троян, заместитель главы национальной полиции, для отработки всего куста по этому направлению. Кандидатов на посады керівників та працівників, які проходять по базам внутрішньої безпеки, всі пройдуть поліграф. Після цього робота атестаційної комісії для 100% особового складу Павлоградського відділу поліції і прийняття рішення щодо перебування на посадах тих чи інших працівників. В Україні за минулу добу зафіксували 394 нові випадки захворювання на COVID-19. Серед них 39 дітей і 34 медики. За добу одужали 217 людей, померли 13 пацієнтів. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Львівській, Закарпатській, Житомирській областях та у столиці. У Міністерстві охорони здоров'я підкреслюють, останнім часом з'являється інформація про можливість повторного інфікування. Втім, у більшості випадків її спростовують. Наразі тривають дослідження на тему тривалості набутого імунітету після того, як людина перехворіла на COVID-19. Ми повинні пам'ятати, що коронавірусна хвороба COVID-19 – це зовсім нова інфекція, яка є на сьогоднішній день в світі. Постійно тривають дослідження, в тому числі і дослідження щодо повторного інфікування людини, яка вже перехворіла. Але науково-доказових статей або досліджень, які б чітко могли сказати, що дійсно, в нас таке може бути. Ми поки що не бачили. Також у Міністерстві охорони здоров'я додають, за останню добу провели 8080 тестувань. З них 6359 методом ПЛР.
тестів. 1721 – тест на антитіла. Загалом в Україні 27 856 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 971 – на Дніпропетровщині. І я нагадаю, що цифри дуже швидко змінюються. Тому ці дані актуальні на момент вечірнього ефіру. Нову інформацію шукайте на профільних ресурсах і на сайті 9 каналу. Ще 77 людей на Дніпропетровщині подолали коронавірусну інфекцію. При цьому за останню добу не зареєстрували жодного нового випадку COVID-19. Загалом в області одужали 629 людей, 22 померли. Захворюваність на COVID-19 зафіксували на 28 адміністративних територіях регіону. Виняток – Магдалинівський, Томаківський, Межівський та Нікопольський райони. Вільними від COVID-19 у нас залишається Магдалинівський, Томаківський, Межівський і Нікопольський район. У базових лікарнях міста Дніпра та Кривого Рогу, які були визначені, це 21 лікарня по місту Дніпру і Криворізька інфекційна лікарня, там перебуває наразі 97 пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію 57 і 40 пацієнтів з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. Громадський транспорт Дніпра продовжує поступово виходити з карантину. З 9 червня випустили на маршрути автобуси за номерами 20, 40, 67, 87А, 124А та 136. Повернувся до роботи і літній ретро-трамвай. Як зазначають у міському департаменті транспорту, наразі містом курсує 100% рухомого складу електротранспорту. Понад 80% автобусів з пасажиропотоком на рівні 50%. Пасажиропоток зараз не дотягує до карантинних норм. Тому ми постійно взвішуємо, аналізуємо ситуацію для того, щоб в определенный момент добавить определенные маршруты и, соответственно, был еще определенный рычаг усиления транспортных средств. Дніпрянам старше 60 років вже не потрібна самоізоляція. Про це йдеться в останній 17-й постанові міської комісії з ліквідації надзвичайної ситуації природнього характеру. Вона також дозволяє роботу закладів харчування не лише з літніми терасами. Тепер приймати гостей можна і в приміщенні за умови дистанції, масок та не більше 4 людей за одним столом. Відновили і діяльність закладів культури, дали зелене світло культурним заходам, але щоб не більше однієї людини на 5 квадратних метрах. ПЛР-тестування у 5 разів швидше. Сучасну автоматизовану техніку передали Дніпровській обласній лікарні імені Мечникова. Американський апарат King Fisher придбали обласним коштом. Його вартість – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Раніше на ПЛР-дослідження медики витрачали близько 5 годин і робили це вручну. З новою апаратурою процес скоротився до години. Бачимо програми, які ми заложили з допомогою этого экрана, мы производим операции на этом аппарате, загружаем, ну, частично все равно ручной труд, тут, к сожалению, не исключается, но мы готовим уже, намного облегчает нашу работу, естественно. Продаємо найсучаснішу апаратуру і обладнання, щоб наша обласна лікарня і лаб-центр були найвищого рівня. І знаєте, що такого аналізатору нема в інших обласних центрах України. Це унікальний і дуже коштовний аналізатор ПЛР-тестів. Якщо ви тільки-но приєдналися до ефіру і пропустили початок, то попередні матеріали можна знайти на нашому сайті та в мережі Facebook 9 канал Дніпро. А ми рухаємось далі і у другій частині випуску про таке. У Павлограді фура врізалася в електроопору. Є жертви. Роледром замість пустирища. Дніпряни самотужки облаштовують майданчики для дозвілля. Толока на Алеї Героїв. Родичі загиблих в російсько-українській війні прибирають в пам'ятних місцях Дніпра.
Моторошне ДТП з щасливим фіналом. У Павлограді вантажівка на шаленій швидкості врізалася в електроопору. Від потужного удару кабіна «Мерседеса» перетворилася на купу брухту. Водій фури самостійно вибрався зсередини, а ось заблокованого пасажира з понівеченого залізяча вирізали надзвичайники. Після вдалої рятувальної операції 29-річного чоловіка із численними травмами з місця подій забрала швидка. Нині усі обставини аварії з'ясовують слідчі. Толока в меморіальному місті. Родини загиблих українських військових в поминальний день провели разом. Прибирали та оновлювали стіну пам'яті в Дніпрі. Традиційно в Україні поминальний день проводять за тиждень після Великодня. Цьогоріч його через карантин перенесли на 6 червня. Знайомі ось Акімов Дмитрій, Андрій Болтошенка. Ми були з ними з самого початку біля Амбросівка, це на границі з Російською Федерацією. До Толока приєднався В'ячеслав. Воював у складі 25-ї бригади. Був мобілізований в першу хвилю. На стіні пам'яті обличчя багатьох його побратимів. Навести ладу місці пам'яті хоч якась данина подвигу бійців, каже В'ячеслав. Тож за можливості він приєднується до подібних зустрічей. Да, такі місця типу, підтримувати для того, щоб була пам'ять цих хлопців завжди на виду, те, що воно не закинуте і підтримується. Олександр Мірошніченко 14 червня 2014 року втратив сина. Він один із 49 військових, які загинули у літаку Іл-76, збитому неподалік Луганська. До Толоки приєднався із молодшим сином Сергієм. Разом зачищають і фарбують підсвічники. Вичистимо і покрасимо. Ну, дірочки посверлили, щоб вода стікала. Це дуже важливо, ну, тому що ми пам'ятаємо про них, про всіх. Ну, якби нема такого дня, що ми забули за них. Це наші діти, там, в кого батьки, в кого чоловіки. Ну, всі, я думаю, повинні пам'ятати. І сьогодні якраз день такий, що поминальна субота, Троїцька, і ми сьогодні під'їхали сюди. 12-річна Катерина та її двоюрідний брат Олексій допомагають на рівні з дорослими. Робота їм не складна, але важлива. Це показово. Тут багато людей проходить, вони дивляться і гадають, ну фу, що це таке, не могли нормально лад навести. І ми вирішили навести тут лад, пофарбувати, поставити гарно, ну, поставити нові фотографії. Зняли погані і переробимо їх, поставимо назад. Це пам'ятка, її треба приносити в лад, щоб було гарно. Щоб люди розуміли, що це були гарні люди, і вони заслуговують на таку пам'ять. Суботник організувала громадська організація «Родинне коло». Голова організації розповів, слідкують за станом стіни і щонайменше раз на рік збираються і разом наводять лад. Ми давно хотіли зробити, ще на тому тижні давно, тому привести народну алею до ладу. Коли приходимо, там дивимося десь щось. Чи впала, чи що це, то обов'язково то уберемо, приберемо. Це народна алія. Люди зробили. Вдячні люди тим хлопцям, що пішли і захистили державність нашу. І є держава Україна. Пан Сергій просить родини загиблих бійців, чиї фото розміщені на стіні, приносити до організації нові світлини, замінити вицвілі та зіпсовані опадами. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Пішохідна зона у 7 рівнів. Такою має стати вулиця Яворницького після реконструкції. Архітектор Євген Васильєв розповів, концепція вулиці – хвилі, що сходять униз до площі Шевченка. І утворюють 7 терас з гранітної плитки. Там планують майданчики для зустрічей, місце для дозвілля літніх людей, спортивний майданчик з гойдалками, а ще так звану зону солярій зі спеціальними лавками для засмагання. Загалом планують встановити 5 різних видів лавок. Усі виготовляють за індивідуальним дизайном з архітектурного бетону і дерева. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначив, звичайні лавки у місті псують і знищують вандали, а нові будуть стійкими і довговічними. Під час робіт на вулиці спиляли 74 дерева, натомість обіцяють висадити 80. Архітектор Васильєв каже, частина дерев була аварійною. Інші заважали прокладати комунікації або їх не передбачила нормативна база реконструкції. Капітальний ремонт вулиці Яворницького і частини площі Шевченка обіцяють завершити до 1 вересня цього року. Вартість реконструкції вулиці і площі – 131 мільйон гривень. Їх виділили з бюджету міста. Комплексная замена деревьев, где проходит реконструкция, будет обязательно везде. На каждое дерево удаленное мы высаживаем два новых дерева. Если человеку, например, не хочется обходить
эти террасы, а хочется пройти и изучить то, что происходит там на каждой террасе, то есть испытать какой-то такой особый опыт. У нас есть такая метафизическая вот эта линия, которая связана лестницами. И также здесь, ну то есть если вы начали играть уже в эту игру, вы проходите три лестницы, далее у вас есть горка. То есть даже взрослый человек должен стать немножко ребенком, чуть-чуть подурачиться и спуститься по этой горке, если он хочет закончить этот путь до конца. Михайло Лисенко також прокоментував позов, що з ним звернулися до суду активісти. Представники громадських організацій «Сейв Дніпро» і платформи «Громадський контроль» вважають реконструкцію вулиці Яворницького і площі Шевченка незаконною. Зокрема, обурені тим, що спиляли здорові дерева. Точно такой же суд, помните, был по Короленко? Чем он закончился? Ничем не закончился. Это какие-то там, я не знаю, там циклопы, которые хотят сделать какую-то там, привлечь к себе какое-то абсолютное внимание. Подождите, позовов до суду еще будет больше. Скоро выборы начнутся. Я думаю, позовов до суду в августе месяце тут пачками их будете смотреть. Порожній майданчик дніпряни самотужки перетворили в роледром. Коштом обласного бюджету в сквері на Західному торік зробили освітлення. Тротуарні доріжки, побудували стадіон і встановили дитячі майданчики. Проте спеціальні фігури для трюків тут з'явилися завдяки саме активності та єдності жителів. Таким чином вони вирішили організувати дозвілля маленьких екстремалів. Анна Вернігорова продовжить. На створення ролердрому місцеві витратили трохи більше 2000 гривень, свій ентузіазм та власні вихідні. Конструкції для виконання трюків подарував рідному масиву Віктор Данилов. Хлопець викупив їх після закриття ролердромів на лівому березі міста. Пожалів фігури, тому що труда в них більше вложено, і вирішив забрати їх, щоб привезти сюди і поставити просто так, тому що вони б куди-то... Ушли б. Забрати елементи потрібно було за 24 години. Вони не маленькі та більш ніж нелегкі. Про їхню наявність місцеві дізналися пізно ввечері в п'ятницю. Ані вантажівок не замовити, ані вантажників. В суботу встала, 8 утра написала, так, потрібно 6 чоловік. Перше время какое-то була тишина, потім я так в ультимативній формі сказала, значить так. У нас є 3,5 тисячі дітей, в 10 утра жду 6 мужиків в такому-то місці, в таке-то время. Все. Я прихожу, стоїть 8. Встановлювали фігури всім районам. До майданчика зі шуруповертами, викрутками та іншим столярним інвентарем підтягувалися татусі, а за ними – молодші помічники від 5 до 17 років. Я як тільки знав, що привозять фігури, у мене одразу улыбка на лице, пишу своїм друзям, пишу всім, ми біжимо сюди, бачимо, машина стоїть, починаємо допомагати, розгружати. Раніше єдине, що ідентифікувала майданчик в сквері на Західному, як ролердром, була тільки назва. Ані рамп, ані рейлів, ані розгонок. Екстремальні навички місцеві спортсмени тренували де тільки доведеться – на сходинках місцевого РАКСу або взагалі посеред дороги. А тепер можна там спробувати трюк в радіусі, спробувати трюк з виліту. Тобто, ну, все стало намного інтересніше, і от дітям більше місця, де практикуватися, вчити нові трюки. І як би уровень вообще скейтбординга, як спорту і нашого, так сказати, ком'юніті піднімається. Наразі фігур на ролердромі три – напіврампа, гребінь та бордюр. Катаються тут за графіком – спочатку підлітки, потім малеча. Так, до пізнього вечора. Тепер це найпопулярніше місце району, де мешкає більше 20 тисяч містян. Крутий склон, мені дуже цікаво спробувати заїхати наверх і з'їхати вниз. Я... Получаю новые ощущения, и это новое удовольствие. Я не хочу кататься на роликах, потому что на самокате кататься легче. Штаны не рвали, но больно было, когда падали. А вот теперь появилось вот это, все круто стало. Большое спасибо тому, кто это организовал, потому что это в любом случае лучше, чем дети будут ходить где-то по углам, прятаться і непонятно чим займатися. Найближчим часом фігури пофарбують та планують обробити спеціальною речовиною задля збереження. Все ж таки вони вироблені для тренувань у приміщенні та потребують особливого догляду. Вандалізму жителі не бояться. Кажуть, мешканці дружні та організовані. Здобути негативну славу в місцевій групі в інтернеті бажаючих немає. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Ну і час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі культурне меню та рубрика «Важливо». Розповідатимо про те, як вберегти себе від перегріву на сонці. І, звісно, прогноз погоди. Зустрінемось у середу ввечері. Пильнуйте себе і хай щастить!